Російський диктатор Путін подякував уряду за роботу, зазначивши, що нічого з того, що пророкували країні терористи, не сталося. Бункерний дід додав, що найближчим часом необхідно досягти так званого суверенного розвитку, незважаючи на зовнішній тиск. Також очільник Кремля пофантазував про свої плани на тимчасово окупованих територіях. Хочемо розчарувати кремлівського диктатора, адже нічого з того, що обіцяв цей божевільний пенсіонер своєму народові, також не здійснилося. Скоріше навпаки, тепер жодна з країн цивілізованого світу не захоче мати справи з державою-терористкою, що неабияк обурює бункерного диктатора. Найпопулярнішим автомобілем в Росії за підсумками 2022 року стала «Лада Гранта», яку придбали понад 80 тисяч 982 покупці. Про це свідчать офіційні дані автостата РФ. Зазначається, що на другому місці опинилась також «Лада», але просто іншої моделі. Але уточнюється, що вона і була завжди лідером ринку. Щоправда, невідомо, чи враховують ці дані так звані «гробові «Лади». Однак зрозуміло одне – після нової хвилі мобілізації автомобіль «Лада» ще доволі тривалий час буде лідером російського автопрому. Новина про те, що Україні надійдуть танки від наших партнерів, не оминула і російську пропаганду. Подібне постачання бронетехніки неабияк обурило пропагандиста Соловйова, який висловив сподівання, що так званий російський дипломат Лавров зможе якось домогтися допомоги для так званої великої та могутньої держави. Более святой задачи, чем для них уничтожить Россию, нет в природе. Они дадут все. При этом они все время играют белыми, а мы все время играем черными. Ну, речь, например, месяц назад даже о поставках танков не шла, бронетехники. Сейчас идут. Но уже... я говорил здесь несколько месяцев назад, что дадут им все. Я в этом не сомневаюсь. Будет... В принципе, ну, моя точка зрения, дай бог, чтобы я ошибался, на территории Украины идет мировая война, так, и это война есть. Против России, в которой участвует до 50 государств. Так поэтому есть, потенциал 50 государств, конечно, противостоять ему крайне там сложно. 50% экономики, поэтому нам надо впрямую, вот сейчас. Иран подтягивает, Северную Корею подтягивает, Китай по возможности, да. Латинскую Америку подтягивает, Южную Америку подтягивает. Они хотят подтягиваться. А кто-то хочет, вот кто-то... Эта такая формулировка мне очень нравится. Пока нет. Они хотят. Так нам надо подтягивать. Что значит они хотят? Это как раз для этого и есть дипломатия. Итоге... Поэтому все, увидимся завтра. Побачимося завтра, сказав Соловйов. Ну, Україні дадуть танки, Збройні сили України дадуть такого добрячого тягла російським військовим. Мені дуже сподобалася фраза в студії пропагандистській російській, що у них союзники, вони самі називають своїх союзників, от буквально на пальцях однієї руки. Це Іран і Північна Корея. Ну, з такими союзниками Росія точно війну явно не виграє. Ну і заяви про заборону на виїзд із Росії нібито є інформаційною операцією. Про що висловився речник Путіна Пєсков? За словами Кремля, подібні заяви є всього-навсього так званою інформаційною диверсією та не мають жодного відношення до правди, запевнив рупор Путіна. Не радимо росіянам розслаблятися, адже Пєсков до останнього спростовував оголошення так званої часткової мобілізації та загалом заперечував можливість повномасштабної війни. Тож чекаємо на нові затримання в державі терористів. Влада Орловської області опублікувала інтерактивну карту укриттів на випадок надзвичайних ситуацій. Про це звітує прокремлівське видання. Зазначається, що мапу створили за дорученням губернатора області. На ній зображені укриття та інформація про те, наскільки людей вона розрахована. Також росіянам доступна інформація про пошук найближчого укриття. 323-й день так званої триденної спеціальної операції, а на болотах всерйоз бояться наступів Збройних сил України на ворожу територію. Що ж, як там казав класик, нравиться, не нравиться, а терпіти прийдеться до останнього. А тим часом на пропагандистське телебачення Росії завітав Бандера. І, як виявилось, він вже був і не таким поганим, як про нього говорили всі рупори Кремля, і не таким вже й нацистом. Про це висловився гість пропагандистської телепередачі.
Однак пропагандистам це не сподобалося, адже за їхньою логікою, якщо людина співпрацювала з Гітлером, значить автоматично є нацистом. Цікаво побачити обличчя рупорів Кремля, коли вони дізнаються, що і Сталін свого часу також співпрацював із фюрером. Бандера – это более сложная фигура, чем у нас пытаются иногда представить. Он сидел в польской тюрьме как террорист. Он сидел в немецком концлагере. Он был убит советским агентом НКВД. Зачем? Сотрудничал с Гитлером. Он не воевал в дивизии СС «Мертвая голова». И боролся он за украинскую независимость. В Абвере. И с немцами. Если вы хотите знать реальную историю, а не мифы, и с немцами они воевали тоже 2 года. Были боевые операции. Поэтому я что хочу сказать? Самое главное даже не в этом. Пусть историки разбираются по поводу Бандеры. Мы никогда не сможем я хочу сказать, героем человека, Ольга, который Ольга, сотрудничал с Гитлером и Абвером. Это невозможно в нашей историю. Стране, слава либо Богу. Либо вы рассказываете Владимир, историю, либо вы рисуете мифы. Понимаете? Я историк, я знаю реальную историю. Я правильно понимаю, что вы сейчас договорились до того, что человек, он не такой уж и плохой. Я верно? Договорился до того, что вы некоторые рисуют украинцев всех фашистами. Нет. И некоторые упрощают реальную украинский народ одно, украинская войны, власть вообще другое. Историю Степана Бандеры. Там все было сложнее, чем вы это сейчас. Да, сотрудничал, но и воевал. Да, сотрудничал. Точка. Ради украинской независимости. Тот, кто сотрудничал с Гитлером для русского человека, советского человека, это враг. А кто спорит? Да враг. Кто спорит? Боже, коли криси починають отак чубитися в прямих етерах, ну просто за цим споглядати неймовірно приємно. Але ключове, сказав навіть ось цей чоловік, який, скажімо так, відкривав очі російській пропаганді на Бандеру, ну начебто, він сказав, що ви тут малюєте історію, чи ви тут малюєте міфи? Тобто все одно, навіть попри те, що намагався заявити себе як об'єктивний якийсь там опозиціонер, все ж таки сказав намалювати історію. Це означає те, що Росія дійсно все вигадує і малює, і не підтверджує дійсність. Ну і росіянам не варто забувати, що дійсно Сталін співпрацював в 39-му-40-му роках з Гітлером. Ну і також про армію Власова не варто забувати, адже дуже багато і Власов та інші генерали в саме Радянському Союзі під час Другої світової співпрацювали з німецькими нацистами. В Новосибірській області місцевий тричі вкрав у сусіда телевізор разом із приставкою заради перегляду новорічних телепередач. Про це повідомили у тамтешньому МВС. На перший раз росіянин заради перегляду блакитного вогника пошкодив двері у сусідській квартирі. Вдруге вже дочекався, коли сусід піде з дому, після чого знову вліз в його квартиру та забрав телевізор. На третій раз росіянин дочекався, коли власник засне та виніс із будинку сусідський зомбоящик. Тож, після таких новин до переліку залежностей у пересічних росіян можна спокійно вносити телевізор. Адже на що тільки громадяни країни-терористки не підуть, аби лише отримати дозу російської пропаганди. Ну, це були всі вісті з Болодами. Ми показуємо вам, як же ж насправді живе зараз Росія у своїй глибинці за Перебріком. Ну, і також, як росіяни за допомогою своєї пропаганди намагаються впливати на українську аудиторію, ну, і також, звісно, на внутрішнього свого споживача. Ну, і ми показуємо вам це тут, в нашій рубриці «Вісті з Болод», для того, щоб ви не втрапляли на різні московицькі фейки, якими насичені різні телеграм-канали, і дивилися це тут, для того, щоб зберігати інформаційну гігієну.